Дунаївчанин Олександр Проданчук стверджує, його дружину звинуватили у торгівлі кардіограмами. Вона працює медсестрою у поліклініці Дунаєвецької райлікарні. Каже, такі претензії до неї мала лікарка-кардіолог. Аби довести її невинуватість, Олександр Проданчук встановив камери спостереження у кабінеті, де працює дружина та лікарка. Я відео це засняв в кабінеті номер 37, тому що лікар звинуватила мою дружину, що та торгує кардіограмами. Дружина на камеру говорити не зголосилася, а от Олександр Проданчук запевняє, конфлікт вийшов за межі кабінету. Вона це все доложила завідуючій Ореховській. Ореховська не стала розбиратися, прийшла, накричала на медсестру. У мене жінка слаба людина, і коли кричать, вона не може відповідати, їй тяжко стояти, не може говорити. Олександр Проданчук, отримавши відеокомпромат, каже, пішов з ним прямісінько до завідуючої поліклініки Дунаєвецької райлікарні. Перше, що я зробив, коли зняв від, пішов до Ореховської і показав, хто чим займається в 37-му кабінеті. Реакція була неоднозначна. А може ти ще мені повішав камери? Як ти посмів? А я в поліцію зараз буду дзвонити. От така реакція Ореховської. І запевняє, добився своїй дружині лише помсти. Потім якось вроді все затихло, але була переведена на тяжчу роботу в лікарню на третій етаж, а їй тяжко ходити по верхам, по сходинам. Це похоже на помсту зі сторони Ореховської за те, що я зняв це відео і показав її. Я був змушений звернутися до журналістів, щоб мені допомогли розібратися в цьому питанні. І не мстилися мої дружині. Візит знімальної групи до робочого кабінету викликала у завідувачки поліклініки Дунаєвецької райлікарні Людмили Оріховської бурхливу реакцію. Ви прокоментуйте цю ситуацію, яка сталася. Я перепрошую. Будь ласка, не заходьте в мій кабінет. А чого ви не можете? Богдан, пожалуйста, дивися, що. Прийшли до мене якісь журналісти. Беруть, включають відео, починають мене знімати. Без мого дозволу, без нічого. Дайте мені ногу. Заберіть свою ногу. Та ви мені пальці притиснули? Ну, так не треба пхати ті пальці. Так я перепрошую. Без мого відома. Значить, з приводу цього. Ви що, хочете одразу? Танчука, що? Тут чоловік хоче. Ну і що таке в нас журналісти смілі? Я ж нічого. Семенівна, ви подзвоніть в міліцію. Я вже позвонив. А ось і відео, яке викликало таку реакцію у завідувачки. Олександр Проданчук із заявою про скоєння правопорушення звернувся до поліції. До заяви долучили відео. Перший наш крок – це Проданчук Олександр Сергійович написав заяву, дав нам пояснення, дав нам диск з доказами, відеодоказами. Зараз заява буде зареєстрована в єдиному журналі обліку реєстру заяв. І в подальшому буде розслідування, про яке ви будете офіційно повідомлення. Ми стежитимемо за перебігом слідства. Продовження цієї історії дивіться у наступних матеріалах. Михайло Жила, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.